Головний лікар онкодиспансеру розказав про офіційні причини звільнення виконувача обов'язки завідувача абдомінального відділення Володимира Ігната та його сина, онкохірурга Олександра Ігната. Андрій Русин переконує, жодні обставини особистого характеру не вплинули на відповідне рішення. Запевняє, питання суто професійні. Переважно пов'язані із халатністю під час виконання службових обов'язків. Днями була проведена службова перевірка у медзакладі, у зв'язку з якою на деякий час фігуранти були обмежені в виконанні службових обов'язків. Обурює головного онколога області і халатне ставлення медиків до ведення документації вказаними лікарями. Є досудове слідство по підробленню документів в медичній документації. Для нас важливо, щоб всі лікарі працювали в юридичному полі правильно, в медичному полі грамотно, і тоді заклад буде мати серйозний рівень. Варто додати, Олександр Ігнат – депутат Ужгородської міської ради від однієї з партій. Він наполягає на тому, що конфлікт в онкодиспансері має місце суто через його депутатську діяльність. Відповідну заяву розмістили від імені партії в мережу інтернет. Члени Закарпатського обласного осередку політичної партії «Об'єднання "Самопоміч" засуджують такі дії керівництва лікарні та заявляють, що це не змінить нашої позиції у боротьбі з корупцією, рейдерством та безкарністю. У свою чергу Андрій Русин запевняє, на відповідне рішення адміністрації онкодиспансеру не вплине ніщо, а пацієнтів, переконує, хвилюватися причин немає. Всі операції виконуються в повному об'ємі. Є мінімум 3 спеціалісти, які можуть виконати весь спектр операційних втручань. Так що пацієнти можуть не переживати, жодним чином воно нікого із них не торкнеться. Виконуються непрофільні операції, це не може прикриватися ні званням почесним, ні депутатським мандатом. І я буду непримиренно з цим боротися. Головний лікар онкодиспансера розказав про офіційні причини звільнення виконувача обов'язки завідуючого абдомінального відділення Володимира Ігната та майбутнє звільнення його сина, онкохірурга Олександра Ігната. Є елементи халатного відношення до своїх функціональних обов'язків, і тому на сьогоднішній день вже отримано дозвіл профспілки на звільнення. Пацієнтку не вдалося спасти, і навіть не було там ракової пухлини. І це, безперечно, дуже тривожний факт. Відповідний наказ Володимиру Ігнату було зачитано цими днями.